Вітаю вас, ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Jazz Bass» стартує у Тернополі. 27 мільйонів 600 тисяч гривень перерозподілили з цьогорічного бюджету Тернопільської громади депутати міськради. Ці гроші передбачили на зарплату працівникам освіти, благоустрій міста, купівлю міських автобусів і ліків. У Тернополі поклали квіти до стели воїнам, загиблим за волю України, і нагородили військових та волонтерів. Так відзначали День Збройних сил України. 10 команд змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання. За кілька хвилин у Тернополі стартує 19-й міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Jazz Bass». У ньому візьмуть участь джазові виконавці з України, Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів. Зараз у драмтеатрі, де розпочинається фестиваль, перебуває наша кореспондентка Ірина Терлюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Отже, так, ми зараз знаходимося у Тернопільському драматичному театрі. Уже за кілька хвилин тут має розпочатися джазовий фестиваль «Jazz Bass», і поруч зі мною є менеджерка цього фестивалю Марія Юрчик. Марія, доброго вечора. Доброго вечора. Отже, сьогодні фестиваль має розпочатися із виступів тріо Катерини Заблюк і також із виступу гурту із Дніпра «Дзьоб». Так? Чому саме ці гурти ви обрали для відкриття фестивалю? Власне, це колективи, які гастролюють по різних містах України та Польщі, і це є загальна організація, а це рішення було нашого директора фестивалю Олега Васильовича Макогона. І вважаю, дуже правильне рішення, тому що показати, що в Україні культура імпровізаційної музики, сучасний джаз розвинута. Саме для того у нас п'ятниця, спільний український день, і маємо два чолові колективи, які вже дуже добре знані і в Україні, і за кордоном. Але в Тернополі вперше на фестивалі «Jazz Bass». Що ж, дякуємо, чекаємо на відкриття фестивалю. Наша знімальна група побувала на репетиції учасників «Jazz Bass» у гурту «Дзьоб», якому 5 років. Композиції цього музичного колективу – це суміш джазу, сучасної академічної та електронної музики, яку створюють під впливом ефіопського джазу, каже один з його учасників Олег Бадін. Більше у сюжеті. Ми знаходимося у Тернопільському драматичному театрі, 15-та година. За 4 години тут розпочнеться фестиваль «Jazz Bass», а зараз тут проходить репетиція гурту «Дзьоб», який приїхав сюди із Дніпра. Гурт «Дзьоб» на фестивалі «Jazz Bass» участь бере вперше. Виступ гурту триватиме близько години, розповідає його музикант, який грає на барабанах, Максим Андрух. В нас барабани як акустичні, так і електронні. Це будуть композиції з нашого останнього альбому «Бінфорд Робінс», і попередній альбом, і будуть ще композиції наші більш такі олдскульні, там, де ми граємо цитати Шостаковича, ну, тобто такі. Ну, основний такий буде у нас, основна частина – це на наші авторські композиції. Віолончеліст Олексій Бадін розповів, чому гурт «Дзьоб» долучився до фестивалю «Jazz Bass». Здається, ми вже виступили майже на всіх джазових фестивалях в Україні, і «Jazz Bass», можливо, це останній такий дуже великий фестиваль, який нас запросив. «Jazz Bass» – дуже такий фестиваль, його знають, і для нас дуже гарна можливість донести нашу музику до слухачів, які люблять якісну музику. Я думаю, що у Тернополі джазова публіка вже готова, вона знає, на що вона йде. Одна з організаторів «Jazz Bass», менеджерка культури Марія Юрчак, розповіла про особливість цьогорічного фестивалю. Цього року він проходить як фестиваль міжнародної імпровізаційної музики. Ми такий зробили сув акцентів. Це було побажання засновника Маркіяна Івашишина, який, на жаль, цього року вже відійшов від нас в засвіти. Але його справа живе. Сьогодні фестиваль триватиме до 22-ї години, каже Марія Юрчак. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогоріч фестиваль «Jazz Bass» проходить у Тернополі в 14-те. В Україні та в польських містах він відбувається 20-й рік поспіль. Фестиваль триватиме до неділі, щодня виступатимуть по 2 гурти. Засновником фестивалю є львівське мистецьке об'єднання «Дзига» та львівський культурний діяч Іван Іванищин. У Тернополі організовувати фестиваль допомагає місцеве мистецьке об'єднання «Коза», каже Марія Юрчак.
Понад 10 мільйонів гривень на зарплату працівникам освіти і культури додатково заклали в бюджеті Тернопільської громади на цей рік. Також на сесії Тернопільської міськради депутати передбачили гроші на купівлю міських автобусів, ліків і на благоустрій міста. Ще вони підготували два звернення до президента та парламенту. Більше про питання, які розглянули депутати на сесії, розповість Богдана Сарабун. Сесія Тернопільської міської ради розпочалася з нагородження тернополян премією Володимира Лучаківського. Серед нагороджених – засновник мистецького фестивалю «Є» в Тернополі Юрій Мативощук. Він отримав диплом переможця премії та грошовий сертифікат – 10 тисяч гривень. Це відзнака для мене безпосередньо дуже приємно її отримати саме премію Володимира Лучаковського, тому що саме він був основоположником тих культурно-мистецьких змін, зокрема також і діяльності Мільшанського братства на початку 20-го століття. Начальник міського управління культури Олександр Смик розповів, що це за премія та кого ще нагородили цьогоріч. Ця премія присвячена першому українському міському голові міста Тернополя, який, власне, було пов'язано всі зміни мережі, судово-виконавчій владі, містобудування. Цього року нагородили Юрія Мативощука, член Національної спілки письменників України, Марію Бабюк, директора Галицького коледжу, і Тараса Ковальчука, директора туристичного центру. Секретар міської ради Віктор Шумада зачитав текст звернення до президента та парламенту щодо переговорів у нормандському форматі, які відбудуться 9 грудня в Парижі. За жодних обставин предметом переговорів і компромісів не може бути унітарний статус України, жодна форма порушення цього статусу, зокрема будь-яка форма федералізації, є неприйнятна. Не може бути прийнятним припинення міжнародних судових процесів проти Російської Федерації, крім випадку повного виконання Росії міжнародних домовленостей, виведення військ з території України, відшкодування усіх збитків, завданих незаконною анексією українських територій. Наголошуємо, що головним пріоритетом оборонної політики має бути невпинне нарощування військових сил, професійне удосконалення армії та сучасне озброєння. За звернення проголосували 34 депутати. Ще одне звернення до Верховної Ради та президента зачитав депутат міськради від депутатської фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати. Також на сесії міської ради прийняли зміни до бюджету міста на 2019 рік. Про них розповів голова комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов. Більше 10 мільйонів направлено додатково на фінансування заробітної плати освіти, культури і інших закладів. Другим таким важливим компонентом – це в зв'язку з виконанням певних робіт по благоустрою міста. Також в межах 2,5 мільйони направляється додатково. Реалізується далі програма по створенню комунального підприємства і закупівлі автобусів, які будуть функціонувати, тобто комфортабельні автобуси, які вже в місті з'явилися, також 5,9 мільйона додатково буде фінансування. Придбання інсуліну і медикаментів, особливо ті, які безкоштовно надаються тернополянам, також буде виділено більше мільйона гривень. За зміни до міського бюджету проголосували 32 депутати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна сума перерозподілу коштів – 27 мільйонів 600 тисяч гривень, повідомив Михайло Ібрагімов. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становлять понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 900 мільйонів. У Тернополі поклали квіти до стели воїнам, загиблим за волю України, та відправили панахиду. Захід відбувся до відзначення 28-ї річниці Збройних сил України. Вшанувати пам'ять загиблих вояків прийшли 150 тернополян, розповів поліцейський Володимир Кравчук. Це парк імені Тараса Шевченка. Тут вшановують 105 загиблих воїнів з Тернопільщини в російсько-українській війні. Їх імена викарбувані на стелі. Родичі загиблих, військові, представники влади кладуть квіти. Років
Офіцерка, психологиня Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку Юлія Євстратова розповідає, чому прийшла. Будь-яке свято має починатися з того, що ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули за волю і незалежність нашої країни. Тому ці квіти сьогодні для них. До стели прийшла мама військового журналіста Дмитра Лабуткіна Алла. Жінка розповідає, яким був її син. Діма був дуже таким скромним, але згуртованим і з посмішкою завжди. Коли в нього підпорядкування було 75 дівчат, які збирали в Севастополі репортаж на російський, він все переводив. Доброю був дуже дитиною. Гинув в лютому 16-го. 15-го він ще приготував всі матеріали на перемовини мінські. Порошенко їх отримав. І 16-го при виході загинули. Мама загиблого воїна Станіслава Лаврика Віра приїхала із Заліщиків. Він був у Яворові, прослужив місяць і 20 днів, і його там було вбито. Він дуже хотів бути воєнним. Він так хотів бути воєнним. Він не мав іти в армію. Він попросив лікаря, хірурга, який його 3 рази оперував з остеомелітом, щоб йому підписали, щоб він пішов в армію. Курсантка Тернопільського військового коледжу Яна Касарда приїхала із 20 однокурсниками із Баража. Щоб з гідністю захищали цю Україну, насамперед здоров'я, тобто щоб вони приїжджали живими, вертались в свою сім'ю. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Збройних сил України відзначають 6 грудня згідно із постановою Верховної Ради від 19 жовтня 1993 року. Також Дня Збройних сил України сьогодні відзначили близько 100 військовослужбовців, добровольців та волонтерів Тернопільщини. Відзначили і батьків військовослужбовців, які загинули під час бойових дій на сході країни. Більше в сюжеті Любові Гадомської. Представники влади вручили відзнаки учасникам антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та волонтерам. Ветеран АТО Тарас Ковалик отримав державну нагороду «Орден за мужність 3-го ступеня». Це для мене пам'ять про тих людей, які вже не повернуться, яка буде мені нагадувати про те, що потрібно продовжувати боротися за цю державу. Тому для мене це пам'ять про моїх друзів. Христина Фетіса отримала відзнаку за волонтерську діяльність. Вже 6-й рік поспіль ми працюємо на спільне благо, на благо України. Ми разом стараємося відвоювати наші кордони українські, і ми будемо працювати до перемоги. Відзнаку отримує наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Мені дуже приємно, що сьогодні 9 наших козаків нагороджено грамотами, подяками, цінними подарунками. Вчора до Дня Збройних сил України вирішила волонтерська поїздка на схід в Луганську та Донецьку область. Зараз хлопці під'їжджають вже до Донецької області, де повезли багато волонтерської допомоги. Це і маскувальні сітки, продукти харчування, багато інших речей. 47 разів як волонтер на передовій побував Сергій Ліпянін. Приходилось ночувати і в бліндажах, і в шахтах, і в землянках. Умови бойові, тому хвала нашим Збройним силам, хлопцям за це мужність і терпіння, які вони проявляють, живучи в воді, в болоті, в снігу, але все рівно виконують своє завдання. Пам'ятні відзнаки отримали рідні бійців, які загинули на сході країни. Сьогодні, в День Збройних сил України, я хочу, перш за все, вшанувати світлу пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Хочу подякувати всім тим, хто служив, пройшов бої, окопи, слякоть, морози, вистояв, не зламався і повернувся додому. Хочу подякувати волонтерам, які з самого початку були разом з Збройними силами України. І ще я хочу побажати здоров'я всім тим воїнам, які зараз на передовій тримають мирне небо над Україною. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Сьогодні розпочався відкритий чемпіонат Тернополя з плавання. Змагання відкрили у 16-й годині. У чемпіонаті беруть участь 10 команд. Він відбувається на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Сьогодні змагалися діти старшої вікової категорії 2003-2005 років народження та хлопчики і дівчатка 2006-2009 років. Розпочався чемпіонат парадом учасників. Далі в сюжеті Анжели Шове. На старті дівчата старшої вікової групи, дистанція 50 метрів на спині. Ірина Тоненька з Хмельницького 8 років займається плаванням. Дівчина тренується 9 разів на тиждень. Мій результат 31 секунда 25 долів. Я покращила цей результат на пів секунди. Найскладніше мені було зробити старт. Не готувала його. 8 років плаванням займається і Роксолана Безкорвайна з Тернополя. Я приплила за 36-32. Я трішки погіршила, але наступний раз, надіюся, буде краще. Я очікувала на 35-50. А складність в тому, що багато залежить від старту. Якщо погано зробити старт і вихід, то вже більша половина дистанції погано. Олегу Мудраку 16, плаванням займається 10 років. На відкритий чемпіонат з плавання приїхав із Луцька. Це, по суті, мої перші проби плавання от на спині. Поки мені подобається. Змагаємось, прогресуємо потрошки. Для них це не є складні програми. От, показали в ранковій частині досить високі результати. Директор Тернопільської дитячої спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак розповів, скільки команд беруть участь у чемпіонаті з плавання. Загалом, якщо говорити про діти, про дітей, це в нас 10 команд наразі. Це команди, дві команди Тернополя, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 і номер 2, а також наші друзі, команди з західної країни. Хмельницький, Вараш, Івано-Франківський, Червоноград, Одеса. Дітки будуть плавати різними стилями, всіма чотирма стилями. Це вільний стиль, плавання на спині, плавання батерфляєм та плавання брасом. Вони будуть плисти дистанції 50 метрів, 100 метрів, 200 метрів. Також хлопчики і дівчатка будуть плисти дистанцію 400 метрів вільним стилем. І дві комплексні дистанції. Комплексне плавання 100 метрів і 200 метрів комплексного плавання. У старшій групі серед хлопців перше місце зайняв Богдан Кириленко з Хмельницького. У молодшій – Максим Берков, Одеса. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Серед дівчат старшої вікової категорії перше місце зайняла Аліна Башловка з Червонограда. У молодшій групі перемогла Софія Пенденівська з Тернополя. Завтра у відкритому чемпіонаті з плавання візьмуть участь дорослі. Це будуть військовослужбовці та представники силових структур. Змагання присвячені пам'яті воїна АТО Юрія Горайського, бійця 73-го морського центру спецоперації, який загинув у березні 2016 року в бою на сході України, повідомив Андрій Рибак. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!